У Слов'янську про перевалу жінку, яка травмувалася від вибухового предмету. Нагадаю, вчора у руках жительки Сіменівки вибухнув залізний предмет, яким хотіла наколоти солі. Знайшла його в гаражі на роботі. Подробиці далі у сюжеті. Хотіла соль розбити кам'яною, грудка. Там кутя там варили їсти. Взяла железне, я думаю, там валялась в ящику, да. І стукнула раз, і все. У лікарні 60-річна Тетяна від учора. Позвонила без 27, слышу голос, еле говорить, у мене ЧП произошло на роботі, мене оторвало пальці. Чим, говорю, балоном каким-то. Я в машину з синами приїхав туди. Предмет жінка знайшла у цьому гаражі. Попередня правова кваліфікація – це частина 3 статті 15, частина 1 статті 115 – замах на вбивство Кримінального кодексу України. Тетяну до лікарні привезли у тяжкому стані та прооперували, каже травматолог Михайло Шевченко. З травмами, з тяжелими травмами верхньої конечності і з тяжелим общим состоянием. Повреждені були кісті, сильне повреждення, огнестрельне, мінно-взривна травма, огнестрельне ранення обох кістей. І з більшою кровопотерею. За словами лікаря, наразі Тетяні потрібна реабілітація, по тому протезування обох кистей рук. Вікторія Мельник, Артем Степанов. Новини на Суспільному.